Время новостей Донбасса. У студии Сергій Грунов. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Деякі українці можуть піти на заслужений відпочинок достроково. Чому та як скористатися такою можливістю? Аграрії збирають зернові. Як погода вплинула на цьогорічний врожай і чи багато пшениці везуть із полів? Собачі зачіски, як чотирилапих ножицями рятують від спеки та чи допомагає? Перша смерть хворого на COVID-19 у Луганській області. За інформацією місцевого лабораторного центру, в зараженого були також проблеми із серцево-судинною системою. За добу ще виявили два нових випадки коронавірусу в жителів Сєвєродонецька. Один контактував із інфікованим, другий нещодавно повернувся з Росії. На Донеччині вірус підхопили шестеро. Це жінки з Краматорська та Слов'янська, а також четверо з Миколаївки. Всі з однієї родини. На передовій втрати за добу троє загиблих. Під час евакуації тіла армійця поблизу Зайцевого українських бійців обстріляли, при тому, що вони заздалегідь отримали підтвердження режиму «тиша». Були в білих касках і з усіма розпізнавальними знаками. Загинув військовий медик. Одного армійця поранено та ще один отримав бойове травмування. Забрати ж тіла загиблих не вдалося, бо противник продовжив обстріли з гранатометів і кулеметів. Командування об'єднаних сил висловлює співчуття рідним полеглих українських воїнів. Наразі тривають переговори з місією ОБСЄ щодо евакуації тіл. На заслужений відпочинок достроково українці можуть стати пенсіонерами на пільгових умовах. Все залежить від стажу і професії, кажуть фахівці. Тож, хто має таке право, цікавилися мої колеги. У пані Тетяни трудового стажу бракує, тому на пенсію піде лише за віком, а хотіла б раніше. Тому що зараз здоров'я у людей таке, що ми не дотягнемо до 50, до 60 не дотягнемо. У пенсійному фонді кажуть, стати пенсіонерами на пільгових умовах мають право працівники галузей із особливо шкідливими чи важкими умовами праці. Право на достроковий вихід на пенсію мають представники гірничої галузі, представники металургійної галузі, коксохімічної галузі, енергетичної. За умови, якщо посади передбачені наказом про проведення атестації робочих місць. Серед них і шахтарі. Пан Олександр пішов на пенсію в 42 роки, бо півжиття працював у забої. Проходчики – це перші люди, які проходять забої. Це железо на сіді, жара така є. Достроково вийти на пенсію можуть і рентгенологи, атомники та металурги. Повний перелік професій є у законі про пенсійне забезпечення, наголошують фахівці. Однак задля пільгової пенсії таким робітникам треба мати не менше 25 років стажу. Що більший ступінь важкості та шкідливості умов праці, то нижчий вік виходу на пенсію, менше вимоги до стажу, необхідного для призначення пенсії. Крім того, за певних умов раніше на пенсію можуть вийти й багатодітні матері. Багатодітні матері, які народили та виховали 5 та більше дітей, мають право піти на пенсію в 50 років при наявному загальному стажі 15 років. Та піти на заслужений відпочинок завчасно – замало, говорить пані Людмила. Важливий розмір виплат, бо сама на пенсії вимушена підробляти двірником. 1648 не вистачає. Да, работаю. А что делать? Надо. Потому что родных нет. За даними пенсійного фонду, в Україні наразі приблизно 11 мільйонів пенсіонерів. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». Збирають, але не продають. На Донбасі в розпалі жнива. На що розраховують аграрії цьогоріч? Як вплинула аномально тепла зима на врожайність зернових та... Чи чекати здорожчання хліба? За відповідями наші кореспонденти відправилися у поля, тож дивіться.
Гаряча пора в аграріїв. Робота Євгена – чистити збіжжя, яке на токовище везуть із полів. За день 900 тонн. У добу працюють майже по 20 годин. Шумно і спекотно. Тут же зверху і спальне місце. Хлібороби поспішають зібрати те, що вродилося. Чого я жду? Хорошого заробітку. Через примхи погоди виростити врожай було вкрай важко. Починаю із зими, безсніжної, безхолодної, без спячки. Весна засуха, березень без опадів, квітень без опадів, травневі заморозки. Підсолнечник – це ще стратегічна культура. Ожидання, зараз вона дуже-дуже болезненном стані, з недостатка влаги, із високої температури плюсової. Було 3 дні 42. Це сильно. Ще тиждень. Стільки триватиме збір озимої пшениці на Луганщині. Вже потім, кажуть аграрії, можна буде судити, скільки правитимуть за хліб на полицях магазинів. Дощика чуть пройшло, вже на цвіт поміняло. Примірно кількість колосків, поврежденість. На качество кліковини ніхто другого не придумає, як треба взяти на зуб і пожувати. Поки трейдери затихли на одній ціні і все, поки. Перший хліб із нового врожаю селяни вже смакують. Зерно не продають і чекають, що ціна піде вгору. Повинна бути якась стабільність, але я не думаю, що може щось піднятися. Може і піднятися, а там Бог його знає. Це ж... Цього разу пшениці засіяли менше, ніж у минулі роки. Господарства побоялися вкладати гроші в зерно. Наука все-таки предполагала, що в цьому році врожайність практично на 20% буде нижча. Ми робили два – оптимістичний варіант і песимістичний. Тобто з урахуванням, що якщо ми трошки не доберемо. Та там, де хліб виріс, врожайність велика. Знімають по 50-60 центнерів з гектара. Максим Кондратенко, Наталя Шарай, телеканал «Донбас». Відрізнити правду від брехні. Маріупольські школярі створили сайт «Тренажер антифейк», аби навчити українців медіаграмотності. Чому ми реагуємо на фейки та яка відповідальність очікує за розповсюдження неправдивих новин, Максим Чумак дізнавався. Так, я думаю, що це фейк. І так, це був фейк. Правда чи брехня? Цей принцип дитячої гри Ілля та Георгій втілили у спільному онлайн-проєкті. У симуляторі учасники мають справу з реальними новинами. Програму випробували користувачі різного віку. Помітили, що взрослі більше вчитуються в новини і вже відповідають на більш молодих. Це виходить швидше, тому що вони так швидко глазами пробіжались, поняли, приблизно відповіли. Але тут вже може зменшитися шанс того, що вони відповіли правильно. На думку авторів проєкту, рівень медіаграмотності потрібно підвищувати усім. Перепровіряти інформацію – це найголовніше, я вважаю. Тобто, ви бачили інформацію, зайдіть в інтернет, подивіться, що пишуть інші новинні портали. Інформації багато, а практики мало. Фейки з'являються через лінощі, адже декому легше повірити, ніж перевірити. Та й більшість людей замість довгих випусків новин авторитетних видань віддають перевагу коротким і яскравим відеороликам, зазначають психологи. Конечно, 3-5 минут, потому что все куда-то бегут, да, информация очень быстро меняется, очень быстро перерабатывается. Большинство людей визуалы. Мы очень активно реагируем на яркие заголовки, на короткие такие броские фразы. У поліції ж застерігають, за створення та розповсюдження брехні можна отримати штраф. Адміністративний протокол ви можете отримати відразу, якщо працівниками поліції буде встановлено, що ви розмістили або виклали таку світлину в своїх соціальних мережах або в інтернет-мережі взагалом, навіть якщо ви не знаєте, що це є фейком. А також може загрожувати кримінальна відповідальність. Тож, якщо ви не впевнені в інформації, шукайте перше джерело. Звертайте увагу на лексичні і граматичні помилки. І намагайтесь не розповсюджувати новину, яку не перевірили. Максим Чумак, Євген Бачив, телеканал «Донбас». Усі сюжети цього випуску ви можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909.
Розпечене повітря та жага відновлювати промисловість. Ветерани праці маріупольських металургійних гігантів згадали, як починали свій трудовий шлях. А керівництво комбінатів групи «Метінвест» привітало їх із прийдешнім професійним святом. Більше розповість Анна Слюсарєва. Рада ветеранів комбінату «Азовсталь» групи «Метінвест». Через карантинні обмеження людей небагато. Проте настрій перед днем металурга та гірника в усіх присутніх піднесений. З любов'ю зустрітився своєю, і двері сам, і раз зустрітю. Пан Сергій пропрацював на коксохімвиробництві 20 років. Запевняє, всі найкращі моменти його життя пов'язані з цією роботою. Я приехал молодым специалистом, квартиру получил, работу, рост был. Разные должности занимал в химических цехах. Мне все нравилось. И даже себе сделал, например, задумку, если я еще когда-то появлюсь на свет, то я обязательно пойду на коксохимзавод. А ще чоловік пише вірші на гострі та актуальні теми. Он, призрак вірусу в короні, наводить ужас на людей, гнобить житейські устої, веде свій счет людських потерь. Напередодні Дня металурга та гірника представники групи «Метінвест» подарували Раді ветеранів комбінату «Азовсталь» сучасну техніку. Колонки подарили, потім подарили ноутбук. Подарили микрофоны полностью, чтобы на сцене у нас красиво все это выглядело. Привітали металурги і колишніх працівників комбінату імені Ілліча. Пані Ніна пропрацювала машиністкою крана близько 30 років. Я вже 13 років на пенсії, але кожен через день мені сниться робота. То їду, то вираю, то кричу, то опаздываю на работу, думаю, семерка не ходит, как я доеду туда. Никак не оставляет меня работа. А ще спеціалісти групи «Метінвест» планують нові проєкти для ветеранів праці металургійних комбінатів. Я уверен, ми ще звернемо не одну вершину і покоримо, скажімо так, не одну ціль з нашими ветеранами. І те, що ми зможемо зробити для їх, не побоюсь этого слова, и развития, потому что мы у них учимся, они у нас учатся. Мы это всегда приложим все усилия и, конечно, сможем, постараемся помочь им и проводить нормально свой досуг. Усього в Маріуполі понад 80 тисяч ветеранів праці металургійних комбінатів. Анна Слюсарєва, Віктор Зубенко, телеканал «Донбас». Свербіж від укусів та пронизливе дзижчання. Влітку маріупольці, особливо ті, які мешкають біля водойм, потерпають від комарів. Якими засобами захисту краще користуватися? Та як усунути подразнення від вжалення? Мої колеги вже знають. 5-річного Максима комарі кусають щоліта, розповідає його мати Олена. Навіть доходить до алергічних реакцій. Однак дієвий спосіб захиститися знайшли. Бувають укуси, розпухають, як отут укуси ос, допустим, пчол. І п'ємо препарати протиалергічні, і бризкалки не допомагають. Покупаємо в аптеці браслет від комарів. А около 70 гривень, по-моєму. І добре надіваємо на вечір, на морі, там, на природу, на рибалку, і ні одного укусу немає. Ось Владислава вважає, якщо комахи надокучають, можна і спреєм поприскатися. На пляжі, у ріки, на природі, мабуть, десь так. Дома, думаю, не сильно безпокоїть, москітні сітки все-таки спасають. Це можна зробити совершенно самостоятельно. Підбираєш собі нужну ширину, ми відрізаємо, залежно від ширини створки. Захисна сітка теж врятує від комарів і мух. Вона є в комплекті до більшості пластикових вікон. Ще один популярний варіант – штори на магнітах. Правлять за них від 100 до 400 гривень. Для дерев'яних наших старих рам вони фіксуються з боків жорстко, або кнопками, і мають вид в виді штори. Всередині йдуть нахльост і кріпляться між собою магнітами. Щодо спреїв, лікарі рекомендують уважно знайомитись зі складом та інструкцією. Адже одні препарати можна наносити на шкіру, а інші – лише на одяг. Є й такі, котрі діють до півмісяця. Можно как первую помощь принять антигистаминный препарат, все же стараться не расчесывать укусы, потому что это способствует проникновению инфекции и может осложняться проявлением экземы, присоединением бактериальной инфекции.
А фумігатори та пластинки від комах шкоди здоров'ю людини не несуть, упевнені медики. Максим Чумак, Володимир Безоблюков, телеканал «Донбас». Зачіска під нуль для домашніх улюбленців. Аби вберегти тварин від спеки, власники собак і кішок беруться за ножиці. Та чи можна самостійно підстригти чотирилапого, та яку зачіску фахівці вважають найкомфортнішою, з'ясовувала Валентина Чурікова. На прогулянці енергійна та життєрадісна Марго. Собака породи цвершнауцер. Маленька подружка в Євгенії з'явилася 2 роки тому. Марго, рядом. Не тільки через спеку. Регулярна стрижка – вимога цієї породи, каже Євгенія. Зачіску свого чотирилапого дівчина оновлює що 3 місяці. Але не сама, звертається до спеціаліста. Мастер стрижет под машинку, это ножницами выстригаются таким клинышком брови, борода стрижется ножницами также. К лету, как правило, стараюсь чуть покороче, зимой, в принципе, так можно и немножко длиннее сделать, опять же, там можно что-то одеть, если зима будет холодная. Влітку трішки коротша зачіска і в Теді. Йорк – постійний клієнт грумера Людмили. Жінка працює разом із помічницею. Говорить, влітку сеанси розписані на місяць уперед. Приходять і старі знайомі, і нові відвідувачі. Поговорюємо, успокоюємо їх. Ми знаходимо підход до животного. Фахівці розповідають, маленьких улюбленців серед відвідувачів найбільше, бо їм потрібен догляд. А ось великих собак під нуль не стрижуть, бо це може нашкодити здоров'ю тварини. Лайки, самоїди, хаски, і тим, да, дійсно, не можна, тому що їх, ну, як термо, вважається шерсть, вона при холоді їх захищає, при жарі теж захищає. Шерсть повредити – це одно, але можете ще кожу зацепити. І ще радять власникам не займатися зачіскою самостійно. Ножиці до рук не брати. Фахівці рекомендують на стрижку тварин вести до салонів. А вдома улюбленців треба вичісувати ось такими щітками. Як часто – залежить від шерсті. Але після прогулянок ця процедура обов'язкова. Валентина Чурікова, Сергій Чакригін, телеканал «Донбас». Літо минає швидко, як і наші новини. Сподіваємось на краще. Хай щастить!